Добрий вечір. Ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску про таке. Ситуація в зоні АТО нестабільна. За минулу добу серед українських військових чималі втрати та поранені. «Київенерго» почало відключати від опалення житловий фонд. За два дні всі будинки будуть з холодними батареями. У столиці розроблять дорожню карту на 5 років. Які вулиці та розв'язки відремонтують найближчим часом? 14-15 квітня всі столичні будинки буде відключено від опалення. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Він зазначив, що попри теплу погоду останніми днями тепло не могли перекрити раніше, оскільки за нормативами необхідно, щоб протягом 3 діб утримувалась середньодобова температура повітря більш ніж 8 градусів тепла. Існують жорсткі законодавчі норми, де відключення опалення можливо тільки після того, як протягом 3 діб середня добова температура буде більше 8 градусів Цельсія. От я взяв звіт гідрометцентру. 10 квітня – 8, 11 квітня – 11 і 12 квітня – 12. От три доби, після яких офіційно ми могли розпочати закінчення опалювального сезону. По состоянию на конец пятницы у нас было отключено более 20% жилого фонда. С сегодняшнего дня, сейчас пошли масштабное количество заявок на отключение, по нашим подсчетам, до 70% жилого фонда к концу дня сегодня будет уже без отопления. До кінця року у Києві мають відремонтувати понад 40 доріг. На капітальний ремонт вулиць у столичному бюджеті виділили більше 130 мільйонів гривень. Про це заявив міський голова Віталій Кличко під час інспекції робіт на київських дорогах. Суцільні ями та вибоїни. Більше 20 років на вулиці Магнітогорській не проводили жодного ремонту. За дорогу взялися лише кілька тижнів тому. Ну як дорога? Ну там немає дороги. Яка там дорога? Ну, звісно, треба нормально робити. То була зовсім погана дорога, участок особливо оцей. Там Червоноткацький переулок той зробили, і тую зробили, а цей участок остався без ремонту. Звісно, буде краще. Відновити дорогу та тротуари на Магнітогорській «Київавтодор» має до травневих свят. До того ж, після реконструкції вдасться розвантажити розв'язку біля станції метро Чернігівська. До Дня Києва відремонтують і вулицю Віскозну. Загалом у міському бюджеті на капітальний ремонт та поточне утримання доріг передбачено майже 400 мільйонів гривень. Виділено на капітальний ремонт 131 мільйон гривень, 264 мільйона на утримання дорог та ремонт дорог. І ще раз хочу наголосити, 100 мільйонів гривень на закупку спецтехніки, які передбачені, яка буде проводитись зараз в травні, наступному місяці. А що бюджетні гроші пішли саме на ремонт доріг, а не комусь у кишені, підприємство перевірятимуть. До «Київавтодора» теж дійде очередь, а там уже, якщо ми щось знайдемо, ну, можу сказати, якщо знайдемо, то пеняйте самі на себе. І в цьому ключі я требував би качества робіт і виключити абсолютно яку-либо корупційну составляючу. Ці гроші підуть на капітальний ремонт і усовершенствований текущий ремонт. Це буде і укладка, переукладка полотна, це будуть і тротуари, це буде і бар'єрне ограждення, це буде і дополнительна розмітка. На вулиці Братській, що на Подолі, ситуація не краща, ніж на Магнітогорській. Там водіям доводиться, оминаючи ями, їздити просто на трамвайних рейках. Ну, незручно, зовсім незручно. Якщо трамвай вже не їздить, рельси можна прибрати. Звісно, це треба все убирати, демонтувати і робити, як в нормальних країнах, нормальні дороги. Прибрати рейки, бетонні плити та покласти нове дорожнє покриття комунальники мають до Дня Незалежності. Загалом до кінця року місто планує відремонтувати 41 дорогу. Серед них проспект Перемоги, вулиці Васильківську та Газопровідну. Крім того, Віталій Кличко доручив очільникові «Київавтодору» розробити програму реконструкції київських вулиць до 2020 року. Чіткий план я требую на наступні 5 років, щоб кожен з київлян чітко знав. Якщо в цьому році не виходить, у нас не зможемо в зв'язку з об'єктивними причинами зробити ремонт, то цей ремонт ми зможемо зробити там в наступному або через рік. Які ключові розв'язки? Це розв'язка проспект Перова і Ватутіна, це Шулявський шляхопровід. Це під'їзд до Південного мосту з виїздом з Саперно-Слобідської на Столичне шосе.
Це розв'язка на лівобережці Раїси Акіпної, Броварський проспект. Попередню програму реконструкції доріг до 2020 року у «Київавтодорі» планують презентувати до Дня Києва. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ». 10 першочергових кроків, озвучених мером Києва Віталієм Кличком, почали впроваджувати у столиці, аби модернізувати медичну галузь. Вони розраховані на 5 років і спрямовані на підвищення якості лікування. Як оптимально втілити цей план у КМДА, радилися з очільниками організацій пацієнтів. Ліки будуть дешевшими, а лікування – доступнішим, запевняють у КМДА. Після того, як столична влада втрутилася у роботу комунальної аптечної мережі «Фармація», там вже знизили ціни до 50% на 160 найменувань медикаментів. А 2 місяці тому повернулися до практики виготовляти деякі ліки прямо в аптеці. Пацієнтські організації вже підрахували переваги, які отримають кияни. Це дитяче дозування ліків. І для дітей воно буде доступнішим, і більш персональне лікування. І друге – це дерматологія. Тут дійсно можна зробити набагато дешевші ліки для дерматологічних хворих. Найближчим часом ціна на ліки знизиться ще більше. Верховна Рада минулого тижня дозволила МОЗу закуповувати препарати безпосередньо в іноземних виробників. До цього їх постачали тільки посередники. Ціни на ринки впадуть на лікарства. Мій прогноз мінімум на 60%. Да, тому що уходить ця корупційна составляюча українського внутрішнього ринку. Змінять цього року в столиці і систему лікувального процесу, запевняють у КМДА. Нині на кожне ліжко-місце, незалежно від того, зайняте воно чи ні, виділяється 1 гривня 60 копійок. А тепер гроші не розпорошуватимуть, а спрямовуватимуть на лікування конкретного пацієнта, тому йому не доведеться самому бігати за ліками. Прийшов київлянин, не дай Бог, з апендицитом в лікарню. Больниця знає, що на цього київлянина положено, пускай, 700 гривень. Не гривню 60, а 700. І на ці 700 главврач больниці буде обезпечувати київлянину, щоб йому нікуди не треба було біжати. Тому що сьогодні бюджет тратиться не від кількісної услуги, а від кількісної врачей, медсестер і коек в больниці. Зайнята койка, не зайнята. Для цього лікарні зроблять самостійними суб'єктами господарювання, неприбутковими комунальними підприємствами. Такий крок столична влада називає підготовкою до впровадження страхової медицини, запланованої на 2016 рік. Це дозволить перейти на вищий рівень лікування і підняти престиж та зарплату медичним працівникам. Аби всі заплановані зміни здійснювалися за участі самих пацієнтів, їх представників запросили долучитися до роботи дорадчої групи. Світлана Жернов, Данило Городецький, телеканал «Київ». За минулу добу в зоні АТО загинуло 6 українських військових, ще 12 було поранено. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, ситуація на Сході залишається нестабільною. Збройні провокації бойовиків тривають практично на всіх напрямках. Вчора проти українських військових вони 16 разів застосували міномети, 2 гармати і 3 танки. Найбільш активні перестрілки тривали на Маріупольському напрямку біля Широкіного та Павлополя. На Донецькому напрямку під обстріли потрапили Гранітне, район аеропорту та передмістя Горлівки. Найбільш гаряче вчора було саме в передмістях Донецька. Це Авдіївка, Опитна та Піски. На цю ділянку оборони припадає понад половина епізодів порушення режиму тиші з боку противника. За даними розвідки, незважаючи на мінські домовленості, керівництво бандаформування ДНР має намір перекинути реактивні установки залпового вогню «Град» з міста Торез до Горлівки. На Великдень 3 військових покінчили життя самогубством. Про це повідомляють правоохоронці. 2 інциденти стались на Донеччині у військових частинах. 3-й суїцид зафіксовано у Львові. Психологи кажуть, однією з найпоширеніших причин самогубства серед вояків є стрес в умовах війни. Тому завдання суспільства – бути уважнішим до бійців АТО та не залишати їх наодинці зі своїми проблемами. Стрессовое расстройство – одно из его проявлений таково. Человеку очень сложно попросить о помощи. Вот это расстройство таким образом устроено, что оно побуждает человека замыкаться в себе, замыкаться в своих переживаниях, потому что никто меня не поймет, потому что я никому не могу доверять, потому что мир вот такой ужасный. И иногда просто вот маленькая улыбка или готовность говорить, да, она может человека удержать, и она может человеку показать, что ему есть на кого опираться.
Пожежа біля станції метро Позняки. Там учора близько 11 години вечора зайнявся кіоск. Через сильний вітер полум'я швидко перекинулося ще на 5 торгових точок. На щастя, людей в кіосках не було. Рятувальників викликали перехожі за годину. Пожежу загасили, утім мафи згоріли дощенту. Зараз на згарищі працюють експерти вибухотехнічної лабораторії. Розглядається кілька версій займання, серед яких підпал та коротке замикання в електромережі. Загалом пожежа пошкодила 200 квадратних метрів металопластикових конструкцій, а також накриття над переходом до станції метро Позняки. Один з вестибюлів станції тимчасово зачинено, поки власники кіосків проводитимуть демонтажні роботи, оскільки залишки конструкції несуть реальну загрозу безпеці пасажирів. По-перше, через сильний порив вітру вогонь дуже швидко розповсюдився, ну в даному випадку. А по-друге, велике навантаження горюче. Тобто це ті матеріали, які знаходяться внутрі павільйону і всередині, це обшивка цих павільйонів, це вагонка, металопластикова конструкція, які дуже швидко горять. Ну і зазвичай, я так гадаю, що вони, коли будуються, вони будуються не за дотриманням правил пожежної безпеки. Водночас, за повідомленням прес-секретаря Дарницького райуправління міліції Інни Гамалії, причиною пожежі стало коротке замикання елементів живлення. За фактом пожежі у притулку для тварин на Київщині, де згоріло 70 собак, відкрито кримінальне провадження за статтею про підпал. Про це повідомив начальник відділу зв'язків з громадськістю обласної міліції Микола Жукович. Зараз експерти встановлюють точну причину смерті тварин. Міліція має намір опитати свідків, які могли бачити автівки, на яких приїхали підпалювачі, а також з'ясувати, кому це було вигідно. 13 комунальних музеїв та 14 із 17 муніципальних театрів столиці вже залучені до проєкту «Картка киянина». Її власникам пропонують знижки в середньому на 30% або дні безкоштовного відвідування. Наприклад, у музеї Івана Гончара вартість квитка знизили більш ніж утричі – з 30 до 9 гривень, а щосереди для власників соцкартки – вхід вільний. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. Під програму не підпадають театр маріонеток та фольклорний «Берегиня», які здебільшого дають виїзні вистави для дітей та юнацтва. Муніципальний театр опери і балету для дітей та юнацтва долучиться до проєкту з 1 травня. Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, і тобі слово. Добрий вечір, Ростиславе. За несплату аліментів на фронт, причому у перших рядах. Підтримати такий законопроект пропонує парламенту перший наш сьогоднішній гість, народний депутат України Андрій Помазанов. Всі за і проти такої ініціативи почнемо обговорювати уже за кілька хвилин. Ну а о 20-й зустрічайте в нашому ефірі колишнього багаторічного депутата Верховної Ради Івана Зайця, із яким будемо розмірковувати про декомунізацію по-українськи. Колего. Дякую. Остаточні підсумки. Столичні телевізійні новини підіб'ють о 21-й годині, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. В ефірі новини спорту. Мої вітання. Сьогодні відбудуться перші матчі однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. Уже п'яте протягом цього сезону зустрінуться іспанські «Атлетико» та «Реал». Поки статистика протистоянь у мадридському дербі на боці матрацників. Вони ще не поступалися у жодному матчі. Проте саме «Реал» громив суперника у минулорічному фіналі розіграшу Ліги. В іншій парі зустрінуться ті, кого тут не чекали – італійський «Ювентус» і «Монако». Номінальний фаворит матчу – стара сеньора, проте ніколи не варто недооцінювати суперника. Сьогодні стало відоме ім'я нового чемпіона України з баскетболу серед жіночих команд. Прогнозовано, золоті медалі чемпіонату до столиці повернуло «Динамо НПУ». На фінальній стадії плей-офф після перемоги в Одесі над місцевим «Інтерхімом» киянки отримали можливість оформити чемпіонство перед власними вболівальниками. Цим шансом вони скористалися сповна. Підопічні Володимира Рижова почали відриватися від суперниць з самого початку зустрічі. І протягом поєдинку перевага господарок лише зростала. Наприкінці третьої чверті одеситки спробували повернути інтригу у поєдинок і навіть змогли скоротити різницю в рахунку до 2 пунктів. Проте у завершальній чверті киянки розставили усі крапки над «і» – 81 на 61.
Додамо, що попри наявність чемпіона та срібного призера, чемпіонат України ще не завершено. Адже франківські, вінницькі блискавки тільки розпочинають битву за бронзу. Також досі тривають матчі за місця з 7 по 14. Я уже не первый раз чемпион Украины, но с каждым годом это все, скажем, почетнее и почетнее. Сегодняшняя игра дала немножко, такую немножко нервная была. Мы хотели выиграть, как и команда Одессы, приехали за победой, боролись до конца. Ну и в данный момент эмоции, конечно, переполняют. Очень рады, и мы добились уже этого, поставили точку, скажем, в чемпионате. Мы собираемся сезон, это буквально там 6-8 месяцев, тебе надо все это скомпоновать. Да, хотелось бы иметь больше конкуренции, легионерок, наверное, подключить. Ну, к сожалению, сейчас времена в стране не позволяют это делать. Но рад, что провели чемпионат, и всего было 14 команд, мы лучшие, очень рад. На столичній льодовій арені стартував фінал Кубка України з фігурного катання серед юніорів. Перед тим, як потрапити до Києва на фінальні змагання, юні зірки льоду сперечалися на 7 етапах протягом сезону. Попередні відбори проходили у Харкові, Дніпропетровську, Кривому Розі, Калуші та Одесі. На жаль, через ситуацію на сході України цьогоріч не могли змагатися діти з Донеччини та Луганщини. Загалом у 4 вікових групах серед юнаків та дівчат відібрали 150 учасників. Саме ці юні спортсмени і сформують кістяк юнацької збірної України на найближчих відборах до континентальних і світових першостей. Ці дітки ми зараз просто розглядаємо як потенційні тих, хто буде рости, шліфувати свою професійну майстерність і буде безпосередньо виступати на юніорських етапах, європейських і світових. А подальшому, якщо ці люди, якщо ці дітки будуть прогресувати, відповідно вони будуть ставати вже безпосередньо учасниками дорослих змагань, ну і відповідно йти в збірну України. Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!